Доброго вечора, діти! Сьогодні знову до вас у гості завітала вечірня казочка. І я її ведучий Василь Сав'юк. Але я прийшов не сам. Разом зі мною мої друзі. Вероніка. Та... Єгор. Молодець! Отож, ми сьогодні продовжуємо читати казку рівненської письменниці Наталії Кириченко, яка називається «Тисяча і одна неприємність». Ну, ми ж таки не розгадали, чому цей твір називається «Тисяча і одна неприємність». Так само для мене це є загадкою. А ти як гадаєш, Вероніка? Так само. Я згодна з Єгором. Ну що ж, давайте дізнаємося, в чому ж була оця неприємність. Отож, слухаємо уважно. І покотилися на своїх велосипедах по вулиці двоє друзів. Покотилися? Мається на увазі, що швиденько поїхали. Двоє друзів – Сашко та Вадим. Тільки собаки гавкали вслід, бо було вже десь біля 12 і спекотно. Хотілося пити і десь остудитися. Вони мчали вузенькою городньою стежкою. Сашко попереду, а Вадим, звичайно, позаду. Від відчуття власної переваги за велосипед Сашко високо дер носа, розпрямляв груди і щохвилинно привертав до себе увагу. То, Вадиме, дивись, як працюють передні гальми. То, дивись, як діють задні. То, глянь, як підскакує на вибоїнах, ніби справжній BMX. Вадим тільки глухо відповідав. Угу. Та із заздрістю поглядав на Сашкового ровера. От дарма мій тато вибрав простого такого, думав він. Міг би і крутішого якогось купити. Отак, перебендіючи, доїхали до кінця городів, де на старенькій вербі за фруктовими деревами мала бути їхня хатинка. Та щось око блукало в просторі і не знаходило такого рідного острівця, де кожна гілочка знайома з твоїми пальцями. Ти почуваєш себе захищеним і ніби на своїй території, ніби частина тебе і твого будинку поселилася тут. І нехай усі меблі – це дошки і пінопласт. Та що таке курінь? Діти, а ви пам'ятаєте, що таке курінь? Звичайно, це домівка для дітей. Так. І туди не можна заходити дорослим. Так, звичайно. Тому що це домівка тільки для дітей. Без сумніву, знає кожен хлопчик, як же там весело. Усе сховано від людського ока. Є і ліхтарик, і ножик, і коробка сірників, і старі газети, і горнятко, і свічка, і старенький радіоприймач, і безмежне відчуття якоїсь вольниці, чи то непоцупленої свободи. Та що ж це? Верба підступно кимось зрізана і повалена поруч. Їхнє гніздечко знищене, і від цього хотілося аж плакати. Дошки з усім причандалям, все-все валялося у безладі. Сашко стояв над розореним куреним, а на його обличчях бриніли сльози. Над куреним? Так, їхній курінь хтось знищив. Бідний Сашко. Напевно, вони дуже довго цей курінь будували. Звичайно, це нелегка робота. Сашко стояв над розореним куреним, а на його очах бриніли сльози. І спливали у свідомості то тріснутий на веслуванні човен, то розтрощене дзеркало заднього виду на сусідньому мотороллері, яке він з необережності побив, коли брав покататися на днях. Оце я зрозумів. Чому тисяча і одна неприємність? Але і це ще не все. То сердитий дідусь, який так верещав на нього за збитки, що жити не хотілося. Тепер гіркота заполонила серце так, що здавалося, гірше бути ну ніяк не може. Сашко, ну, що поробиш? Ми вже його не полагодимо. Та й ставити немає де. Йдемо звідси, чуєш? Поїдемо краще, подивимося, як хлопці рибу ловлять. Йдемо, чуєш? Щиросердечно сказав його друг Вадим. Справді, вірний друг.
у такій біді досить сильно допомагає. І хлопці, забравши найцінніше, ведучи в руках велосипеди, пішли до річки. Вона була за якихось півкілометра звідси, бо тут же тягнуло прохолодою і чулося гелготання гусей, що там паслися. А що буде далі біля річки, ви дізнаєтеся зовсім скоро. А зараз нашим дітям пора вже відпочивати. Нагадую, що ми з нетерпінням чекаємо на ваші малюночки. Будь ласка, намалюйте свої велосипеди, намалюйте Сашка або його друга. Обіцяю, всі ці листи ви зможете побачити у наступних наших випусках. Отож, присилайте їх за адресою, яку ви бачите на екрані. А зараз нам настав час прощатися. До побачення, діти! Бувайте, друзі! До побачення! І щоб вам приснився збудований куль!